Шановні колеги, раді вас вітати на післяматчевій прес-конференції головного тренера «Динамо» Києва Олександра Володимировича Шовковського. Розпочинаємо з коментаря, після чого перейдемо до запитань. Дякую. Добрий вечір усім. Вітаю вболівальників команди з перемогою. Якщо дивитися на рахунок, то не проста вийшла гра, але розуміючи, що 120 хвилин, які команда відіграла в кубковому поєдинку з Полтавою, і з урахуванням того, що до цього було через дві, ми грали гру з Шахтарем, і після гри з Полтавою я дав команді повну вихідну, щоб вони мали можливість трішки перепочити, перезагрузити емоції. І сьогодні ми вийшли на гру, розуміючи довго, за рахунок чого буде грати наш суперник, і ще буде багато боротьби, і стандартне положення – це одне з тих моментів, на які буде робити ставку наш сьогоднішній суперник. В цьому компоненті якраз ми не допрацювали, я вважаю. А діями в адаптації я більш задоволений, реалізували і ті напрацювання, які були, і правильно приймали рішення, могли доводити рахунок до ще більшого. Ну, так, вітаю з перемогою. Переходимо до запитань. То перше. Микола Масенюк, будь ласка. Сьогодні захист «Динамо» виглядав не дуже монолітно з таким суперником. В чому причина? Відразу я вам не відповів на це питання, але я з вами погоджуюсь, що були певні проблеми і є над чим замислитись тренерському штабу, нам і гравцям, безумовно. Євген Сидич, будь ласка. Стоголим і Хавка вже стають якоюсь аномалією. Що це? Це тотальне невезіння? Чи може... Залиште його в спокої. В сьогоднішній грі я задоволений його діями, як в плані організації гри, як першим пасом, як він діє. Мабуть, йому треба пройти через ці випробування і задавайте мені ці питання і не чіпайте його, дайте хлопців і нормально. Тобто це не проблема? Для мене це не проблема взагалі. Для мене набагато важливіше, хай в кожній грі хтось забиває свої ворота, а ми будемо забивати 5. Наступне запитання, будь ласка. Микола. Так, пан Микола. Що з травмованими гравцями? Коли можна чекати? Олександр починає свою роботу потроху, але в нього дуже таке неприємне ушкодження камбаловидного м'язу. І це я знаю по собі, наскільки воно важке в плані заголювання і наскільки треба бути уважним для того, щоб витримати певний час. Він тільки на початку. Стосовно Дениса Попова, то у нього теж він тільки має почати тренування в групі, але я зараз ще думаю, чи є сенс брати його з собою, тому що він не готовий, пропустив, а в нього є певні проблеми зі спиною, і він дуже непросто переносить ці всі переїзди. Тому можливо, він залишиться в Києві для того, щоб в Києві готуватися по індивідуальній програмі до наступного матчу. Андрій Єрмоленко повернувся, Коля Шапаренко, слава Богу, в нього немає ніяких ускладнень з тими порізами, які в нього були. І він сьогодні відіграв досить непогану гру. Хоча є моменти, на які треба буде зосередити увагу. А взагалі можу сказати, що так, безумовно, в атаку ми працювали набагато краще, ніж в оборонних ділях. Колеги, чи є ще запитання? Дмитро Сухотєрин. Доброго дня, з перемогою. Для вас, як для тренера, сьогоднішній результат 5-2 нормально. Добре, чи краще було перемогти, скажімо, 2-0 перед Єврокубком? На порозі Єврокубку матчу, чи... При
приблизно, як ви розраховуєте, можна буде здобути сьогодні перші опали на цьому тижні? Ви знаєте, ми готуємося до кожного конкретної, ми розбираємо суперника, акцентуємо увагу. Перемога є перемога. Як би там не було, це завжди, безумовно, хочеться, щоб було нуль в своїх воротах. А в воротах суперника якомога більше. Ми виходимо, граємо проти команди, які теж ставлять перед собою завдання і намагаються їх вирішувати з врахуванням тих чи інших моментів і тих чи інших гравців, які є в розпорядженні. Чесно кажучи, ми таке двояке ставлення до сьогоднішньої перемоги. З одного боку, я задоволений, з іншого боку, не дуже. Ну що ж, усім дякуємо на цьому. Будемо завершити прес-конференцію. На все добре.